Зв'язку з чим? Зв'язку з чим документи вам потрібні? Прошу? Зв'язку з чим документи вам потрібні? Перевірка документів. Нема такого. Тяжко надати? Ні, не тяжко. А для чого вам документи? Я щось порушив? Ні. Ну так, якщо я не порушив, для чого мене зупинили? Ну то ви відпрацьовуєте, а я тут яким боком? Ну я знаю, може ви якусь ялинку зараз перевозите, правильно? Може. Ну, я перевірю, все тут нормально. А що, в документах, документах пише, що я ялинку перевожу? Ні, не пише документи. Я вам що сказав, що в документах має писати, що ялинку перевожу. Ну ви кажете, що ви проводите якісь там відпрацювання, що ялинку. Правильно, перевірив, є наявно ці документи, бажав щасливої дороги. Ну є, звісно. Прошу, перевіряйте. Ну я без причини не показую. Що ви кажете? Я просто так не показую документи. А як ви показуєте? Якщо я нарушую, тоді я документ для того, щоб нести дані, наприклад, постанову або протокол. Що які дані? Ви право дорожнього руху знаєте, я думаю, ви не перший день за кермом керуєте, правильно? Ну то, будь ласка, відкрити 2.1, 2.4, і вам думає, це все, а не те, що ви ютубів надивилися. Я ютубів надивився, просто я трошки почитав закони. Так, так. 20 минут, блядь. Закон, то 20, я сподіваю, сам спішу. Шановний, скажіть, як до вас звертатися? Сергій. Сергій, яким ви законом зараз користуєтесь? Подкажіть мені, може, я не знаю. Про зупинення автомобіля. Треба спочатку вивчити, потім розказувати. Добре? Я користуюсь правилами дорожнього руху. Ви як водій повинні знати свої закони, як кажуть. Правильно? Я знаю закони. Ну, я бачу, що ви не знаєте. Я знаю, добре. У мене вимога одна до вас. Пред'явити, будь ласка, документ, що свідчує вашу особу, сам посвідчує водія, скільки я водій. Я паспорт можу. Реєстраційний документ, який засвідчує мою особу. Я вам не прикордон, я перевіряю ваше, будь ласка, ваше право. Може вам жме трошки? У мене два нічого. Вам особу, документ, який засвідчує мою особу, ви є ні, паспорт. Ні, будете їхати через кордон, якщо вас митник чи прикордонник документ, попросить, документ, який засвідчує мою особу, от паспорт. Читайте правила дорожнього руху, пункт 2.1, розуміли, і 2.4. Ага. Прочитаєте, тоді придивіть, будь ласка. Свідчення водія, реєстраційного транспорту. Є законних зупинок, ви затримуйте, будь ласка, себе і мене, добре? Я не затримую, в мене часу вагон. Добре, мене також вагон ще. Передивляє посвідчення водія, реєстраційний документ транспортного засобу. На законних підставах. У мене підстави є пункт 2.1. Ви зупинили мене просто так. Тобто просто так. Я щось порушив? Я вам ще раз кажу, нічого не порушив. Для чого ви мене зупинили, якщо я нічого не порушив? Я скажу ще раз відпрацювання. 18.3. Що? 18.3 закон про міліцію. Ваші документи. Про яку міліцію? Ж міліції на ваші роки, шановний. Поліцію. 18.3 виконуйте. На першу вимогу громадянина України пред'явіть своє посвідчення, що ви є поліцейським. Будь ласка, ваше право, що я ж не відмовляюсь, не від, на відміну від вас. Що думаєте, що я вдома забув? Що? Будь ласка. Брейко Вадим Олексійович, інспектор СРПП. Волинської області поліції номер 00659 дійснив до 1.02.2021. Добре. Добре. Володимир Олексійович. Будь ласка, передивляйте своє посвідчення водія, реєстраційний транспорт. А треба? Я чоловіка спілкуюся. Наш виблок вже їх дверам п'ять. Чого ви тукаєтесь? Що, вас зупинили теж чи що? Сергій, ви ж тебе покажи, їдем нахуй п'ять. Що, ж нарушили? Безправо. Безправо? Так ви ж не нарушили нічого. Але безправо, я ж не рушу, я став. Ну. Граю гроб. Я вам гуляю в воді. Пункту. Коротше, так о, я документи маю, я їх о, покажу. О, дуже добре, вже вони обрали. Но ви незаконно мене зупинили. Дуже добре. Володимир Олексійович, так? Я з документи цікавлять. Ви знаєте, ви ж водій 2.1.2.4 читайте, а не 18.3 вчите. Ну, рука, придивляйте, будь ласка. Які ви з документи цікавлять? Придивляйте, реєстраційний документ транспортизації. В народі, як вас кажуть, техпаспорт. Техпаспорта я не маю. З другої сторони, будь ласка. Є газ, все, з другої сторони показали. Посвідчення у ЄГАД, транспорт у засіб. Стоп.
Страховку приділяти не буду, тому що згідно закону, про обов'язкове страхування, стаття 21, страховка приділяється при складанні протоколу або ДТП. Ви складаєте протокол ДТП? О, бачите, я збритував вам майже двері. 85-го року? А що, старий? Ну, не хочу брати, про дальше промовчу. Вам бажаю щасливої дороги, гарного дня. Не зупиняйте просто так більше. Ви мені не керівник, що мені робити, правильно?